переддень Нового року народні обранці Білгород-Дністровського знову зібралися, аби вирішити важливі соціально-економічні питання громади міста. Депутати минулого скликання на засідання сесії не з'явилися. А от новообрані майже у повному складі думали, чи варто комунальному підприємству «Водоканал» брати участь у спільному із Міжнародним банком інвестиційному проєкті розвитку інфраструктури системи водопостачання у Білгород-Дністровському. Не скажу я новой информации о том, что сегодня состояние, техническое состояние предприятия, основных средств, которые участвуют в том, чтобы оказывались услуги централизованного водоснабжения и водоотведения города, если не сказать в критическом состоянии, то на пороге этого критического состояния. Сегодня износ основных средств составляет 60%. Труби, по которым сегодня подается, оказывается услуга, некоторым по 50 лет. Начальник водоканалу довго розказував про жахливий стан водопровідних мереж у Білгород-Дністровському та необхідності реконструкції очисних споруд. А куратор проєкту розвитку міської інфраструктури, не вдаючись у деталі, таки зумів переконати більшість у необхідності участі комунального підприємства в отриманні кредиту. Мы подготовили все документы, у нас есть ТЭЛ, у нас есть погоджение Минфина. Мы выходим с предложением о получении 11 миллионов 350 тысяч долларов. Представники громадськості з такою пропозицією не погодилися. Кажуть, що будь-яким чином блокуватимуть отримання кредиту, бо, як вони зазначили, місто не в змозі розрахуватися із ним. Мер на такі заяви знайшла свої аргументи. Сейчас мы только должны подтвердить намерение. То есть еще у нас нам еще кредит никто не дал, послушайте. Еще может через неделю-две выяснится, что все это было зря. У кінцевому результаті депутати таки погодили участь комунального підприємства в отриманні кредиту. Вирішили ряд земельних питань, погодили структуру та чисельність апарату міської ради. Загалом 151 працівник забезпечуватиме функціонування ефективної системи управління містом. Не забули затвердити і доповнення щодо внесення змін до міського бюджету, зокрема в частині отримання субсидій. Просьба жителів приходити в управління труда, оформляти субсидію, тому що гроші є. І на сам кінець думали, як правильно звернутися до голови обласної ради з проханням передбачити фінансування на реконструкцію стадіону в Білгород-Дністровському. Дискусію викликала звичайна формальність – як правильно оформити таку заяву – у формі депутатського запиту чи звернення. Аби не допустити розколу міжнародними обранцями на політичні партії за кольором та уподобаннями, як це було у попередньому скликанні, вирішили, що це загальна справа на благо громади, а тому напишуть депутатське звернення. Ну, а щоб у році новому запрацювати Здавалося ефективніше, Дід Мороз та Снігуронька дали свої настанови. Тетяна Бажанар, Анатолій Вук'янчук, Бесарабія ТВ.